Новий рік для когось свято, для когось час наживи. Так, до прикладу, у селі Минай в перші години Нового року злодії, користуючись відсутністю господарів, проникли всередину будинку. Мали намір обчистити його. О 2:17 на ПЦС поступив сигнал тривоги з приватного помешкання. Виїхав наряд групи затримання і затримав двох чоловіків. Коли вони побачили працівників поліції, почали втекати. Один був затриманий на подвір'ї сусідів, а інший близько 100-150 метрів. Наряд його наздогнав і затримав. Поліцейські охорони затримали утікачів, доставили у відділок. Мешканці завчасно подбали про захист власного помешкання. Відтак крадіжку попередили, однак не всі закарпатці ставляться серйозно до захисту свого помешкання. Син займається айкідо, та це останній момент би був тої людини, яка б залізла в житті. А в загальному, можливо, якісь особливі замки? Нема, нема. Все так, як у всіх. Так що нема в нас. Ну, я думаю, що в Ужгороді не є такого дурдому, як у Києві. Броньовані двері, якісні. Подумаю про встановлення системи відеоспостереження над квартирою, щоб себе убезпечити. А так, більше нічого. Квартирні крадіжки – найпоширеніший вид злочину, і статистичні дані не радують. Минулого року правоохоронці зареєстрували близько 250 квартирних крадіжок, що на 6% більше, ніж у 2015-му. У поліції жителів застерігають, тривають свята, а це зоряний час для злодіїв. Не надавати інформацію про своє пересування. Якщо ви кудись уїжджаєте в село на відпочинок, чим менше людей буде знати, що вас немає вдома, тим буде краще для вас, для вашого майна. Максимально технічно укріпити своє помешкання, тобто двері, замки, вікна. Якщо це багатоквартирний будинок, то перший, другий, останній, передостанній поверхи укріпити гратами, ну і встановити сигналізацію. Радять у поліції також не впускати у помешкання незнайомих, навіть якщо вони представляються працівниками комунальних підприємств. Ну а власне, якщо у вас таки побували непрохані гості, одразу звертайтеся за номером 102, адже найлегше впіймати злодія за гарячими слідами. Хтось святкує, а хтось працює. Протягом новорічних свят патрульним поліцейським Ужгорода та Мукачева довелось виїжджати на виклики понад 150 разів. Біля 100 в Ужгороді, 50 в Мукачеві та декілька викликів у ЧОПі. На щастя, резонансних або надзвичайних подій не трапилось. Не обійшлося на свята і без ДТП. Зокрема, зафіксовано 7 дорожньо-транспортних пригод. 3 в Мукачеві, 4 в Ужгороді. Одна з яких сталася на вулиці Собранецькій. Водій в'їхав у електричний стовп. Одна з дорожньо-транспортних пригод – це була ДТП. На жаль, водій не впорався з керуванням. Це ДТП з потерпілими, слідчі встановлюють причини. Автівка кілька разів перекинулася, але госпіталізованому вже нічого не загрожує. У новорічні свята усі підрозділи ГОНП «Закарпаття» було переведено на посилений режим несення служби. Щодоби в середньому 165 працівників поліції залучалося до охорони громадського порядку в Закарпатті. Це дало позитивний результат. Росту злочинності не допущено. Загалом новорічні свята в краї пройшли спокійно. Найрезонансніший злочин нового року, можна сказати, було скоєно у ніч з 2 на 3 січня. Тобто це свіжий випадок. Сьогодні вночі до оселі жителя пенсіонера із села Бутфал в Ужгородському районі вдерлися троє невідомих, які побили господаря і викрали від нього дві ікони. Вдалось затримати поліцейським і крадія гастролера з Львівщини. Молодик викрадав з машин номерні знаки, а згодом просив за них викуп. Та все ж новий рік поліцейські розпочали без фатальних злочинів. На жаль, не такою втішною новорічна ніч була у рятувальників області. Річна ніч ознаменувалась для рятувальників трьома трагічними пожежами, внаслідок яких загинули краяни. Так, 31 грудня виникла пожежа у Мукачівському районі селі Купинець. Там внаслідок пожежі загинув чоловік. Окрім того, 1 січня 2017 року також у нас виникло дві пожежі, внаслідок яких загинули краяни. Причини встановлюються, однак не виключно, що наслідком стала необережність під час використання пічного опалення та електрообігрівальних приладів. Загалом у новому році вже зареєстровано 9 пожеж. Працівники ДСНС звертаються до жителів з проханням бути обачними.
Закарпатські рятувальники закликають краян дотримуватись правил, бути вкрай обережними, ні в якому разі не залишати без нагляду пічне опалення та електрообігрівальні прилади, і також бути обережним під час використання різного роду піротехнічних виробів та ялинки, гірлянд.